Якщо у вашій оселі знайшлася стіна, що перестала милувати око, спробуйте повторити дещо подібне. Для роботи нам знадобляться ножиці, канцелярський ніж, клей для шпалер, макловиця, кілька шпателів та купа ілюстрованої макулатури, журнали, каталоги, фотографії. Визначаємося з тематикою, готуємо клей, вирізаємо необхідні малюнки, формуємо композицію і переходимо до наклеювання. Але зважайте на такі деталі. Бажано дотримуватись приблизно одного кута наклеювання картинок, чергувати великі малюнки з малими. Якщо ж у вас є чорно-білі і кольорові зображення, то їх також краще клеїти у переміж, хоча все залежатиме від вашого смаку. Не забувайте, що як і у випадку зі шпалерами, клей потрібно наносити на малюнок і на стіну. Під час наклеювання використовуйте м'який шпатель для розгладжування поверхні. Ще один момент – відрізання зайвих залишків малюнків на кутах стіни. Це бажано робити, поки папір ще не висох. Широким металевим шпателем різкими рухами у напрямку від себе відрізаємо зайве і рукою пригладжуємо кути. Якщо ж папір уже висох, тоді краще скористатися ножем. Тож підключайте фантазію і до справи.